5 вантажівок на максимум заповнених гумдопомогою передали меценати лікувальним закладам Вінниччини. У машинах все необхідне для порятунку хворих та комфортного перебування пацієнтів у палатах. 50 мультифункціональних ліжок, апарат для гемодіалізу, УЗД, ковдри, подушки, засоби гігієни, мило, шампуні, зубні пасти, 4 тони порошку для лікувальних пралень. Що збільшується ліжковий фонд, збільшується кількість поранених, збільшується кількість внутрішньопереміщених, і їм всім потрібна стаціонарна допомога, тому це для нас дуже велике підспорі. А саме основне – це медикаменти, це антибіотики 4-го покоління, досить потужні. Ви бачите, як зараз активно знову розповсюджується коронавірусна інфекція, і вона циркулює разом з грипом, і у нас збільшується фактично в 3 рази за останній тиждень збільшилась кількість пацієнтів, які госпіталізовані з інфекційними захворюваннями. У співпраці з такими країнами, як Німеччина, Бельгія та Румунія, меценати від початку повномасштабного вторгнення вже змогли забезпечити чи не кожну лікарню області та міста потрібним обладнанням, апаратурою та ліками. Меценати – самі українці, які жили у Німеччині. І щойно в рідній державі почалась повномасштабна війна, взялись допомагати всіма силами і згуртували для цього світову спільноту. Це ми все зробили за власний рахунок, своїми силами та за допомогою наших європейських партнерів. Усе заради України, заради людей та заради перемоги. Це є наша прерогатива. Це вже 29-та фура. В вантажах перед цим було 9 вагонів. ЖД сполучення ми відправляли. В грошах приблизно еквівалент біля 4 мільйонів євро.